Цілий день ось цього задумливого чоловіка не полишає сумнів. Чи припаде його незвичний виступ до душі суддям? Чи то краще було б залишитися вдома і, як завжди, дивитися шоу по телевізору? Здравствуйте, я Олег Переверзев. Сьогодні постараюсь вас удивити грою на інструменті. Зовсім нещодавно жарту заради 32-річний Олег виклав в інтернет відео, на якому завзято експериментував з клавішами. Здивуванню чоловіка не було меж, коли за лічені дні ролик зібрав майже мільйон переглядів. Мене назвали 10 бешених пальців. Коли я ж піаніст, от, це ж пальці. От. І шутя ще називали, моя фамілія Переверзев, а називали Перезвірів. Я Олег Переверзев. Очень приятно. Что будете показывать? Я пианист, и поэтому я попробую вас удивить необычным способом игры. Показывать. Спасибо. Давай. Спасибо. Как вам кажется, вам удалось показать то, что хотели? На 90%. А я на 100% увидела. То, что хотела увидеть. И поэтому сразу скажу «да». Спасибо. Классно. Олег, ну и что? Так умеет играть каждый, кто умеет виртуозно играть на фортепиано. Проблема только в том, что таких людей можно пересчитать на пальцах одной руки. И один из них пришел к нам. Спасибо, я тоже говорю «да». Спасибо. Олег удивил. 3 «да». А я очень рада, что наши зрители увидят такого виртуоза. Молодец! Просто удивил. Спасибо. Вот приятно-приятно. Потрясающе. Спасибо. Прекрасный номер.